Allora. Товаришу полковник, керівник складу МВС України Чернівецької області, з нагоди вручення ключів від нових службових автомобілів вишуканий. Помічник начальника МВС полковник Зайця. Вільно. Вільно. Шановні керівники підрозділів, за результатами роботи 6 місяців 2013 року Міністерством внутрішніх справ України кращим оперативно-службової діяльності визнано Кукотинський РВ, Кельменецький РВ, Новоселицький РВ, Путильський РВ та Шевченківський райвідділ міліції у місті Чернівці. У зв'язку з цим я маю сьогодні приємну нагоду від імені керівництва МВС України і від себе особисто вручити ключі від нових службових автомобілів. Я щиро сподіваюся, що ці автомобілі стануть не тільки заслуженим подарунком для особового складу, а реальною допомогою здійснення своїх функційних обов'язків, боротьбі з організованою злочинністю, охорони громадського порядку та забезпечення безпеки громадян на теренах краю. Вони стануть допомогою у підвищенні службової оперативності та ефективності реагування на всі звернення громадян. Вітаю вас з перемогою, так тримати. Бачите, півроку служить, вже отримує службовий автомобіль. Ваш полковник, поліціяр Вірніша, Чернівецького РВ, сержант поліції Костров. Дякую. Служу українському народу. Місту алкоголю, видиху. Розбажає пройти алкотест, подивитись. І дуєте до щелчка. Немає. Немає в місту алкоголю, видиху. Олег, продемонструємо. Ми всім вам роздамо такі от жовті. Може діяти як посвідчення, так? Жезли ми тепер. Прошу, Дмитро Іван. Помічник дільничного інспектора міліції, сержант міліції Дромут. Путильський район. Путильського райвідділу міліції. Вам сьогодні вручили автомобіль. На вашу думку, чим ви його заслужили і наскільки він потрібен вам для міліції, що це дасть вам? Заслужив показниками своєї роботи і дасть тим, що полегшення в роботі, щоб можна було в зручний час, в будь-який час доби дібратися на ті чи інші правопорушення в нас дільницю, яку я обслуговую.